Господи, Боже мій, Отче, допоможи мені, дай мені сили, свої сердеця. Але хіба я зробив немало? Хіба так потрібна ця жертва? Хіба не можна обійтись без неї? Господи, помилуй мене. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу. Тільки хай не моя, а твоя буде воля. Господи, це те, що ти хочеш від мене в таку пізню годину? Чи поцілунку подаєш мене? Твоє царство не світу цього, а там є влада і багатство, яку не може дати цей світ. Зрозуміло. Все з тобою зрозуміло. Ти дійсно хочеш бути розп'ятим. Немає влади вищої за владу кесаря. Заберіть його. Мій підданий чекає на урочисту появу. Але ж який цар без корони? Ми славну корону тобі змайстрували. Плащ не забудьте, ваша величність. Кланяйтесь всі, цареві Юдейському. Дозволь допомогти тобі. Чоловіче, ти вже геть не маєш сили. Дякую тобі. За це ти отримуєш велику винагороду. На жаль, тобі нічого не дати. Я лише пожалію твою матір. Це Ісус! Він наближається сюди. Зачекайте хвилиночку, я маю дещо зробити. Що тобі, добра дівчина? Я хочу якось допомогти тобі. Що він вже не приймається.
Ось і все. Ми запізнилися. Ісус уже на голі. І не має шансів на порятунку. Не впадай до безнадії. І вір, Ісуса. Все, що тут відбувається, не є випадковим. Треба щось зробити, щоб полегшити їм це ждання. Може приготувати тобі милосердя? Гелла, ти встигла це зробити? Звичайно, я митю. Іди і повертайся. Так, а нам ще не доводилось таких вішати. Безродний вискочка, який не знає свого місця. Та він просто божевільний, який виламутить людей. Але сьогодні всі показали, чого хочуть для нього. Не роби, а ми перестали молоти язиками. Беріться мерщі до справи. Нас тут ніж застане. Центуріони, прошу вас, дозвольте засудженому випити напій милосердя. Мене пізнала Клавдія, вона дуже переймається. Бажання Клавдії, якщо воно не суперечить наказу, закон для мене. Давайте сюди. Зараз піде про це,